нас, и очисти нас від усякої скверни, і спаси плавінчі наші. Славу вечні Богу на землі битву для благовоління, славу вечні Богу на землі битву для благовоління. Господи, губи мої відкриють устами і сповістять Богу Твою. Час правити Господа і Преосвященніший Владико, благослови. Амінь, помолися за нас, Владико. Об'єди нас, Владико святий.
maintenant et toujours, et dans les siècles de siècles. Oh,
щоб ми, ходячи в ньому, побачили світло недоступної твоєї слави. Thank you.
Thank you.
Господа нашего Иисуса Христа. Аминь. Пребудь, Господи, выслушай молитву святого Евангелия.
реалізації наших духовних і за всю Христі братію нашу. Toujours et pour les siècles des siècles. Amen.
Якоцького на Жичі, Богобережний народ наш, правління і все військо, благородних і преснопам'ятних, вітрів доброчинців сюду, храму цього, страждаючи противі сестер наших і всі вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Богу царстві своїм, завжди нині, усяк час і на віки віки.
особливо за пресвяту пречисту преблагословенну славну владичицю нашого роду і пресну Діву Марію. Господи, помилуй,
Thank you.
Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, милостиві будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа не хрещив я. Господи, прости мені. Святий ти, що люблять красу Богу Твого, ти їх просиш.
послав божественної сили Твоєю, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм вірею, помереженому народу нашому правлінню і всім людям Твоїм. Бо всяке добре давані, всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе це світло, і тобі славу і подяку і поклін засилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки. Oh.
Thank you.